Налаштовуємось підбивати підсумки тижня, що минув, а він приніс для кожного з нас багато як сумних, так і радісних подій. Європа все ж таки наважилась ввести більш жорсткі санкції проти Росії через агресію в бік України. У Маріуполі ввели спеціальний режим, з полону сепаратистів звільнили більше 200 військових. А в цей час у Вінниці розбудовували інфраструктуру і не забували про земляків на Східному фронті. Будуватись на власній землі зможуть вінницькі багатодітні родини. Село і місто – спільне майбутнє. 80 мільйонів злишком закільцювали Вишеньку. Розпочнемо випуск з приємних новин. У вінничан збуваються мрії. 95 родин отримали землю під забудову в районі Тяжилова. Як це не дивно звучить, в наш час безкоштовно. Сплатити довелось лише за виготовлення документації в межах 3 тисяч гривень. Рішення про виділення ділянок багатодітним сім'ям та пільговим категоріям громадян депутати ухвалили на останній сесії міськради. Як видавали на руки акти на володіння землею першим 18 родинам, ми зафільмували. Для подружжя Мірошник сьогодні день особливий. 20 років чоловік та дружина мріяли про власне житло. Більшу частину життя тинялись по чужих хатах. Народили 3 дітей. А побудувати сімейний затишок так і не вдалося. Тож, коли дізнались, що їм виділили ділянку під забудову, зраділи неабияк. Колись планувалося одне купити, щось може. Не з'явилося такої можливості, а от зараз з'явилася така можливість, що хоч помаленьку, хоч як в нас, як то казати, як правильно сказати, як Бог нам з нами буде, як ми зможемо самі своїм трудом добиватися. Ну, наша мрія збудеться, і от ми побудуємо свій дім. Глава родини з ентузіазмом стовбить територію, забиває кілок. Виділити землю багатодітним сім'ям та пільговим категоріям населення, які стоять на квартирній черзі і потребують покращення житлових умов, вирішили депутати на останній сесії міськради. Документи для передачі ділянок у власність оформили у стислі терміни. Після того провели жеребкування. Тож кожен за волею фортуни отримав місце для свого майбутнього будинку. От, Надія Семенівна, ваша земельна ділянка площею 737 метрів квадратних. От, будь ласка. Спасибі, дякую. Ну, я дуже вдячна. Спасибі велике. Ну, що я ще можу сказати? Ділянка довжиною 38 метрів і шириною 19 метрів. От. З тої сторони буде вулиця Вацмана, тут сусіди. Була проведена спочатку зйомка горизонтальна, і потім на комп'ютері кожному розбивались квадратні метри. От. І вже зараз ми бачимо, це земельна ділянка, яка винесена в натуру за допомогою сучасних електронних приладів. Загалом омріяні 7,5 соток землі безкоштовно отримали 95 родин. Заплатили лише за виготовлення документації неповні 3 тисячі гривень. Першим 18 сім'ям вручили акти на право володіння ділянками. Про землю і те, як нею розсудливо розпорядитись, говорили цього тижня і в прилеглих до міста селах. З радами 5 із 7 населених пунктів вінницькі депутати підписали угоду про співпрацю. Тепер на розбудову тамтешньої інфраструктури з міської казни виділяють гроші на ремонт доріг, будинків, освітлення. У сервісному переліку для сусідів і можливість користування послугами цілодобової варти. Таке співіснування представники сільських громад вважають взаємовигідним. Вони мають ресурси для розвитку, а місто – перспективи розширення своїх територій. Вже за місяць в селі Хрономічному на цьому місці почнуть зводити дитячий майданчик. Гроші на його будівництво – це 100 тисяч гривень – надала Вінницька міська рада в рамках угоди з Агрономічною сільською радою. Для тутешньої територіальної громади це буде перша сучасна площадка для малечі. До речі, поряд знаходиться єдиний у селі дитячий садочок. Допоки будівництво майданчику не розпочалось, діти Агрономічного бавляться на площадці перед будівлею сільської ради. У нас є майданчики, ну це мешканці своїми силами. А це буде стаціонарний, такий як по місту, красивий.
Створення ігрової території – не єдиний соціальний проєкт, що за сприяння міста цьогоріч реалізується в селі. З 300 тисяч гривень, що виділили з Вінницької казни на розвиток його інфраструктури, відремонтували одну з 35 багатоповерхівок. До кінця року також освітлять дві вулиці. Подібні інвестиційні угоди мають ще 4 сільських та одна селищна рада Вінницького району. Співпрацюють з містом вони на взаємовигідних умовах. Вінниця розширює свою територію, громади отримують гроші на розвиток. В основі ці кошти були використані на об'єкти соціального призначення відповідно до укладених угод. Кому дорогу, кому освітлення, кому дитячий майданчик. В принципі, то, що було за бажанням відповідних територіальних громад, ми пішли на зустріч. Загалом на потреби прилеглих до Вінниці сіл в цьому році з бюджету перерахували вже 1 600 000 гривень. Ще 100 тисяч надійдуть найближчим часом. Налагоджуються транспортне сполучення з довколишніми населеними пунктами. Їхнім мешканцям в прозорих офісах надають адмін та соцпослуги. Тісний зв'язок також у сферах охорони здоров'я та освіти. У нас по сільських селищних радах не вистачає дошкільних навчальних закладів. Тут місто теж надає допомогу в вирішенні цього питання, тому що сільська рада не завжди може знайти кошти для того, щоб терміново відбудувати такий от заклад. Це потягне десь більше 10-12 мільйонів гривень. А місто Вінниця радушно надає допомогу в вирішенні цього питання. По освіті, які послуги? Це мається на увазі по школам, дитячим дошкільним навчальним закладам, позашкільним закладам. На загальну суму послуг було надано на 10 мільйонів 100 тисяч гривень. Втім, добросусідства не вимірюється лише грошима, кажуть у мерії. Головне, аби мешканці прилеглих сіл, як і вінничани, мали доступ до якісного сервісу. Найближчим часом жителі Агрономічного, Ставниці, Луки-Мелешківської, Якушинців та Стрижівки зможуть користуватися послугами цілодобової варти. Допомагатиме місто і у прибиранні доріг у зимовий період. Серед ініціатив – запровадити роздільне збирання сміття у двох селах, зокрема в Агрономічному. Вінницька влада сподівається на співпрацю із громадою вінницьких хуторів. Територія цього населеного пункту також межує з обласним центром, але угоду з її радою поки що не уклали. Там є перестороги жителів вінницьких хуторів про те, що збільшаться податки земельні, а частина людей, які там проживають, вони переживають за ці землі, тому що вони є на сьогодні фермерами, одноосібниками і годуються якраз цією землі, своїх земельних паїв. Питання щодо укладання угоди депутати вінницьких хуторів вирішуватимуть на сесії у п'ятницю. Між тим у мерії, навіть за відсутності документу про співпрацю, вже налагодили транспортне сполучення із цим населеним пунктом. Про власну інфраструктуру у Вінниці теж не забувають. Нарешті добудовують трамвайну кільцеву, що з'єднає Вишеньку з Барським шосе. Реалізовувати амбітний проект доводилось повільно і зі скрипом. Адже викласти десятки мільйонів на нього міський бюджет був неспроможний, а держава своїх обіцянок не виконала. Та зрештою, сьогодні нову колію обкатують. І, як обіцяють транспортники, перші пасажири поїдуть нею у листопаді. А новенькі автобуси вже вийшли на маршрути. Вимиті до блиску автобуси, водії у напрасованих сорочках. У них подвійне свято, День міста та відкриття муніципального автопарку. Таку подію не оминув увагою віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Особисто вирішив подивитись, який на місці занедбаних майстерень Вінницька транспортна компанія створила автопарк та ще й станцію техобслуговування. Ми хотіли б, щоб всі маршрути таксі проходили тут техмедогляд, проходили обслуговування, щоб для того, щоб ми контролювали повністю громадський транспорт в місті Вінниці, щоб він був безпечний і комфортний. Тому ми зробили додаткові 3 оглядові канави. Сьогодні муніципальний парк очікує на 30 нових автобусів. Разом з ними матиме 58. На одному з новопридбаних віце-прем'єр вирішив проїхатись до Барського шосе. Сідаємо там на трамвай. Приїжджаємо до зупинку, яка робоча назва на сьогоднішній день – 100 років Вінницького трамваю. Зупинка знаходиться на довгоочікуваній трамвайній кільцевій. Вона з'єднала два мікрорайони – Вишеньку з Барським шосе. Обкатку колії почали ще 5 вересня. М'яко, тихо, спокійно і задоволений взагалі цією колією. Це ще просто... заварені шви. Ще буду. Я тільки що сказав, що ми шви заварені. Безпечно їхати на ньому, так? 100%.
абсолютно безпечно. Два дні обкатали, тряска, все це воно. Можемо вже возити людей, але не пущено в експлуатацію. Це дії фактично однієї системи, яка називається перебудова транспортної системи нашого міста, плюс модернізація транспорту. Тобто те, що нам вдалося, я думаю, що це дуже добре для міста і завершення, оскільки проєкт мав всі шанси залишитись в стороні і ще знадобилось багато років для того, щоб його фінансувати. Будівництво трамвайної колії буде завершено у жовтні разом із благоустроєм. А вже у листопаді по новому маршруту проїдуть перші пасажири. Цей проєкт коштував бюджетам 83 мільйони гривень. Безпека – головний принцип, за яким сьогодні перебудовується вся інфраструктура міста. Зони відпочинку, пандуси біля магазинів і установ. Навіть громадський транспорт обирають, враховуючи безпеку проїзду пасажирів. Але це, так би мовити, глобальні пріоритети. В буденному житті кожен їх визначає сам. Наприклад, що стосується страхування життя і особливо дитини. Сьогодні вартість річного полісу для школярів від 20 до 50 гривень. Такі суми сімейний бюджет навряд чи розуміє. Зорять. Однак в чергу на страхування батьки не вишуковуються. Свого п'ятикласника Артема мама Ірина тепер щодня зустрічає та проводжає до школи. Минулоріч по дорозі до навчального закладу хлопчину покусала собака. Вона через штани прокусила. Спереді просто була така як дірка, а ззаду вона вирвала два куска м'яса. Артем показує шрами, які залишились після укусів. Розповідає, власниця пса допомогу не надала, а відправила далі до школи. Більш того, навідріз відмовилась говорити, чи були зроблені щеплення собаці. Ми знали господиню, але доступу до собаки, доступу про інформацію про собаку, про те, привита вона чи не привита, чи є в неї сказ, ми не знали. І в нас велика проблема стала робити дитині прививку від сказу чи не робити. Але десь такими шляхами ми і міліцію підключили, і санстанцію підключили, і десь ходили, підглядали, і ну якби через сьомі вухами вияснили, що собака вона жива-здорова, але знаходиться просто під замком і її не випускають. А якби ми були застраховані, то нам, звичайно, би і страхова компанія допомогла би вияснити всі ці нюанси. На лікування Артема з родинного гаманця пішло близько 300 гривень. Та й доглядати за хлопчиком довелось батькові, адже Ірина від пережитого стресу передчасно народила другу дитину. У цьому році ми вже застрахувалися, ми вже знаємо, що набили ми таку гулю, і другого разу я не хочу її більше бити. Страховики пояснюють, річний внесок за різними програмами від 20 до 50 гривень. Сімейний бюджет така сума не розорить. Натомість батькам не доведеться думати, де брати гроші, якщо школяра знадобиться лікувати. При медичному страхуванні школярів ми передбачаємо медичний супровід по всій території України 24 години на добу. Тобто врегулювання випадку, розрахунки з лікувальними установами, проведення обстежень, закупка медикаментів відбувається самою страховою компанією під час лікування, а не, як в першому випадку, розраховується сума компенсації після подачі документів в страхову компанію. Втім, сьогодні страхування школярів серед вінницьких батьків не надто популярне. Хоча, за статистикою, у кожній школі в середньому виникає від 5 до 20 страхових випадків. Єдине, на що повинні звертати увагу батьки, це те, від чого саме убезпечують своїх дітей та на який відсоток страхової суми потім можуть розраховувати. Залишайтесь з нами, далі розкажемо про найболючіше для усіх нас – війна в кадрі. Поранені і фронтові оборонці – спільна турбота. Обездолені і налякані – вимушені переселенці. День зазирань у вікна, хоч і не вінницьких межигір'. Другий тиждень, як на сході країни, перемир'я. Та на Донбасі так само неспокійно. Над головами його мешканців продовжують зриватись гради. Військові та мирне населення рахувати загиблих. Як наслідок, в Маріуполі запровадили військовий режим. Це передбачає обмеження пересування та комендантську годину. З 8 вечора і до 6 ранку забороняється ходити вулицями, під'їжджати до об'єктів АТО і фотографувати їх. Також не дозволяється проводити масові зібрання і навіть рибалити та полювати.
Особливий режим місяць тому затвердили і у Мирній Вінниці. Щоправда, стосується він використання піротехніки. Підставою для цього рішення стало бажання зберегти нерви городянам і тим, хто повернувся зі сходу. Адже на залпи салютів вони реагують неадекватно. От тільки не у всіх за хлопців серце болить. Попри заборону використовувати в місті піротехніку, вінничани продовжують запускати салюти. Для цього обирають місця неподалік кафе та ресторанів. Наразі найпопулярнішою територією для гучного відзначення свят стала зона відпочинку «Спартак». Саме зі Свердловського масиву, де вона розташована, поступає найбільше скарг від місцевих мешканців. Обурені люди телефонують до цілодобової варти та вимагають покарати порушників. З моменту, як в місті сказали «ні» салютам до завершення АТО, до відділу оперативного реагування надійшло понад 30 дзвінків. Здебільшого телефонують ті, хто знає про заборону використання піротехніки. По мікрорайону Корея були в нас звернення, мікрорайон Старого міста. Найбільше дійсно звернень було Свердловського масіву. Можливо, із-за того, що в нас там знаходиться госпіталь військовослужбовців, і там ми знаємо, що наші хлопці за то лікуються. І тому люди були обурені, і було найбільше дзвінків з цієї місцевості. З огляду на ситуацію в країні, на шумовий ефект від фейерверків неадекватно реагують не лише поранені, що перебувають у військовому госпіталі, а й мешканці. Втім, кажуть у мерії, це не турбує тих, хто не уявляє свята без салюту. Якщо б, не дай Боже, в когось, хто запускає цей фейерверк, був із близьких людей присутній саме в зоні АТО і мав там бути присутнім, то вони трошки б до іншого ставилися, до використання цих піротехнічних засобів. Підприємці кажуть, більшість їхніх колег з розумінням ставляться до заборони. Навіть намагаються відмовити клієнтів пускати фейерверки. Ті начебто й погоджуються, але що роблять за межами закладу, проконтролювати неможливо. Є рішення міської ради про заборону піротехнічних засобів. У нас ведеться журнал відвідувачів, в якому людина попереджається при замовленні банкету, ювілею, весілля. І розписується в даному журналі. А от піротехнічні компанії сьогодні у збитках. Відмовляються від замовлень, що супроводжуються звуковими ефектами. Що стосується робіт, саме замовлення піротехнічних робіт в місті, ми відмовляємося, робимо роботи за містом. В місті виконуємо лише роботи з сценічною піротехнікою, яка не викликає звукових ефектів, яка не заважає. Незважаючи на те, що кількість замовлень на використання піротехніки по місту в деяких компаніях зменшилась на 70%, випадки порушення заборони, про які повідомили мешканці цілодобовій варті, змушують і владу, і міліцію вдатися до більш рішучих кроків. Допомогти у цьому закликають вінничан. Якщо це заклад громадського харчування, це одне питання. Якщо це в дворі хтось пуляє там із людей, нехай сусіди телефонують. Знову ж таки, і ми будемо відповідно реагувати спільно з працівниками міліції, передавати цю інформацію для того, щоб ці люди були покарані. Сам процес, да, використання практичного засобу досить короткий, там до 2 хвилин, ну можливо до 5, це дуже вже такий серйозний. Працівники міліції, вони просто не встигнуть реагувати, якщо це буде там в іншому кінці місця. Да, вони прийдуть на місце, їм просто вже буде важко довести вину цих людей, які цим займалися. Тож правоохоронці розраховують на свідомість городян, закликають повідомляти про випадки застосування піротехніки за телефонами цілодобової варти 1560 та в міліцію на лінію 102. Тим часом на Вінниччині посилюють охорону кордонів. Таке розпорядження дав голова облдержадміністрації Анатолій Олійник. Особливу увагу наказав приділити 6 суміжним з Молдовою та Придністров'ям територіям. Там, де вторгнення агресора вважає найімовірнішим. А поки державні мужі займаються обороною, вінничани не забувають дбати про фронтових земляків. Цього тижня на схід знову відправили гуманітарний караван. Та чи не найбільше цього тижня бувалих бійців вразили діти. Знову гуманітарний караван на схід. Його зібрали вінницькі міліціонери та небайдужі вінничани. Всім миром майже 12 тонн. Автівки для перевезення надали самооборонівці. Василь Нечопорук вантаж на схід везе вже 8-ме. Зізнається, страшно. І щоразу рідні вмовляють не їхати. Та чоловік стоїть на своєму. Ну, бувало, що і град через нас бив. Не по нас, але через нас літали ракети. Ми їдемо прямо на передову, на передні блокпости, вже перед, майже самі перші. То
Хлопці дають нам автомати з собою, бронежилети. В принципі, для водителя, я водитель, то мені бронежилет не надо, тому що снайпера б'ють не по грудях, а б'ють в голову. Цього разу вантаж для бійців зведеного загону міліції та батальйону «Вінниця». Разом з ним на схід їдуть ще іграшки, памперси, дитяче харчування для вихованців одного з дитячих будинків. В засобах масової інформації ми почули звернення Анатолія Романюка, це директора дитячого будинку Антошка, який знаходиться в місті Краматорськ, з приводу надання допомоги продуктами, іграшками дітям, які обездолені і які тривалий час перебували за межами дитячого будинку, яких була перспектива вивезення за межі України, але вони були повернуті і по прибуттю їх застали відсутність там елементарних іграшок, речей. А вінницькі діти допомагають пораненим. 30 тисяч 135 гривень назбирали учні 7-го ліцею на потреби поранених на сході бійців. Це гроші, що діти планували витратити на букети вчителям до Дня знань. Крім того, почувши про акцію, допомогу почали приносити сусіди, друзі та родичі ліцеїстів. Зібрану суму вирішили віддати на лікування вояків, що у військово-медичному центрі. Хтось воює, хтось молиться, і кожен повинен внести вклад в нашу країну. Адже це наше майбутнє. Ми повинні пам'ятати, що це залежить від нас. Спасибі. Звичайно, бачите, я вже людина так відносно не молода, але бачив в житті багато різних ситуацій, бував, повірте, я ще розворушений вашою цією допомогою. І я вам обіцяю, що ці кошти підуть саме за призначенням і саме для лікування поранених. Нині у військовому шпиталі на лікуванні 181 боєць. Аби діти зрозуміли, яку зброю використовує агресор проти українських солдат, полковник медслужби продемонстрував фронтові кадри. Оце поранений перед евакуацією. Бачите, в нього забинтована щока. І я коли з ним розмовляв, то він мені показав ту куля, попала в щелепу нижню і застряла в ній. Це в хірургії випадок унікальніший. Видно, вона вже йшла на ізльоті, вже не мала тої сили, бо так би рознесла голову. І ця кулю цю достали в нього? Ага. От. От дивіться, це запальничка, а це куля. От яка це зброя має бути? Я не знаю, яка це якась. Ну, дивіться. Кожному герою діти пов'язали на руку національну стрічку, як оберіг. 20-річний львів'янин Максим Ушаков поранення отримав в Луганському аеропорту. Розповідає, коли ховалися від градів, його привалила бетонна плита. В результаті зламаний в двох місцях таз. Дуже важливо для нас, що нас не забувають. Тим більше, для мене я зараз поки що не можу ходити. Відвідувати поранених у шпиталі ліцеїсти вирішили часто, хоча за дверима палат зізнались, побачене їх шокувало. Чесно кажучи, мені дуже важко. Тому що коли ти заходиш і бачиш обличчя, бачиш очі цих поранених людей, дійсно, їм важлива дуже наша підтримка. Гроші дітей прийшлися якраз до діла. Наразі шпиталю потрібно 370 тисяч гривень, аби розрахуватись за апарат ультразвукової стерилізації ран. Він вже працює. Під чесне слово начальника, пристрій віддав німецький виробник. Розв'язана сепаратистами та підтримана Росією війна зламала життя десятків тисяч людей, які ще півроку тому не уявляли, у якому жахітті опиняться. Одні поряд зі смертю в окопах, інші – без даху над головою. За офіційною статистикою, сьогодні в Центральну та Західну Україну зі Сходу і Криму перебралось майже 260 тисяч людей – жінки з дітьми, старенькі та інваліди. На Вінниччині осіли більше 3,5 тисяч вимушених переселенців. Про їхнє життя – спецрепортаж постфактум. Розтрощені будинки, знищена інфраструктура та підприємства, зруйновані долі – наслідки війни на сході України. Тисячі людей, аби зберегти життя собі та рідним, вимушені покидати рідні місця та починати все з нуля. Розповідати свої історії журналістам відмовляється. Волонтери кажуть, вони налякані. Один чоловік розказував, каже, я би ніколи не виїхав, я би сидів до останнього, але, каже, був такий випадок, що я повертався додому і зустрівся з сусідом коло під'їзду. І
рядом розірвався снаряд, і цього сусіда просто вбило. Він чудом залишився живий, і він каже: «Все, я взяв сумку і вийшов з квартири». Виїхати із зони, контрольованої бойовиками, важко, кажуть волонтери. Безпеки не гарантує ніхто. Якщо раніше люди їхали потягами, то після припинення роботи залізниці добирається хто як може. Я нещодавно спілкувалася з чоловіком, який прибув буквально на тому тижні. За виїзд з Луганська, по так званому коридору, просили 4 тисячі гривень заплатити таксісту, який буде їхати поперед них. Цей коридор 15 кілометрів. Але він не гарантує, що це буде безпечно. Покидаючи домівки, жителі Сходу беруть лише найнеобхідніше. Часто, тікаючи від обстрілів, приїжджають без грошей, документів і речей. Дорогою їх забирають бойовики. Їдуть бусом, зупиняють, заходять, дивляться, скільки там віщей, скільки там цих пакетів великих. От, каже, одна жінка розказувала, ми їхали, в нас було 5 великих пакетів чи сумок. От, вони зайшли, 3 сумки викинули просто, вони не дивилися, навіть не розкривали, що там знаходиться. Вони просто їх викинули, сказали, що вам буде достатньо 2. Тим, кому пощастить вирватися із території, охопленої війною, допомагають волонтери та соціальні служби. Проблем у вимушених переселенців вистачає. Відновлення документів, пошук роботи та житла, відсутність речей першої необхідності, важкий психологічний стан. Ми зараз готуємо проекти, які будуть спрямовані не тільки на гуманітарну допомогу, але й на соціально-психологічну підтримку. Тому що люди, які до нас звертаються і які приїжджають зі Сходу України, вони дійсно перебувають в великому стресі, тому що вони на свої очі побачили, що таке війна. І коли з ними спілкуєшся, навіть по телефону, чути в голосі сльози. Ми створили на базі державного підприємства документ, на по вулиці 50-річчя Перемоги відповідний кабінет, який здійснює обслуговування їх по любим питанням. По любим питанням вони можуть звертатися, і відповідно там їм він обслуговує лише цю категорію громадян. Єдиний реєстр житла для переселенців розміщений на сайті Департаменту соціальної політики. Однак вибір зараз невеликий. Якщо ми розпочинали спочатку з обласного центру, це були квартири в центрі міста, це були місто, потім в нас були ближчі райони до міста, то на сьогоднішній день, звичайно, у нас залишилися вже більш віддалені райони. Ще є міста в Оратівському районі, Могилів-Подільському, Піщанському, Муркуриловецькому районах. На відновлення документів переселенці витрачають не менше місяця, адже на Сході не працюють ні пенсійний фонд, ні соцслужби, а на матеріальну допомогу держава коштів не виділяє. На превеликий жаль, до сьогоднішнього дня таких коштів з бюджету державного не було ніяких, саме безпосередньо цим громадянам. Хоча один транш нам допомога була, ми проплатили за комунальні послуги проживання кримських татар в нашому подільському артеці. Допомогти ним можуть і центри зайнятості. Єдина надія переселенців – людяність роботодавців, які погоджуються брати їх на роботу без документів. Багато розказують про те, що вони ще числяться на роботі в себе вдома, в них немає на руках трудової книжки, вони не можуть звідти звільнитися, і тому вони не можуть стати тут в центр зайнятості. На сьогоднішній день, за офіційною статистикою, із Криму у Вінницю переселилось майже 500 осіб, а зі Сходу – 3 тисячі. Однак ці цифри зростають чи не щодня. У Верховній Раді сьогодні знаходиться законопроект, яким пропонують виплачувати біженцям щомісяця порядка 800 гривень на оплату житла та комірного. День зазирань у вікна, він же день зачинених дверей. Вінницькі журналісти продовжують ходити в гості до відомих вінничан. Минулого тижня ми розповідали, як живе заступник міського голови Володимир Слишинський. На цей раз вирішили, було б логічним, аби свою оселю показав один із ініціаторів акції «Межигір'я по Вінницькій» Януарій Шостак. Та запрошення від нього так і не дочекались. Хоча підприємець зібрав прес-конференцію, на якій заявив, якщо журналісти прийдуть, двері відчинить. Я без проблем вас заведу в свою квартиру, без питань, але офіційно Моргунов висвітлив інформацію, що він заведе, він, Гройсман, його заступники заведуть в будинок,
покажуть і розкажуть. Ви не є чиновником, а ви на сьогоднішній день не є депутатом. Так? Мабуть, не є політиком, є тільки громадським діячем. Гаразд. Але ви співорганізатор акції турфірми «Київщина». Тому, як жест доброї волі, ви маєте, ну, як я вважаю, наприклад, так? Маєте всі підстави запросити до себе гості, показати от хвилинку, от як я живу. Будь ласка, і я вас везу, показую, як живуть інші. Питання в іншому. Якщо я, як журналіст, з кількома колегами прийду до вас додому, до двері, подзвоню, ви двері відчините. Чи пустите ви мене, Василю, чи ні? Пущу, Василю. Спочатку попробуйте, пущу. Без проблем пущу. В довгий ящик справу відкладати ми не стали. І ось як вийшло. За календарем нестандартних свят сьогодні день зазирання у вікна. Вікна, у які б ми хотіли зазирнути, знаходяться на третьому поверсі. Тут живе один з ініціаторів акції «Вінницьке Межигір'я» Януарій Шостак. Майже тиждень ми просились до нього на гостини, але запрошення так і не отримали. Але вчора на прес-конференції пан Януарій пообіцяв, що якщо ми подзвонимо у двері, він відчинить. Тож, користуючись нагодою, спробуємо. Ну що, давайте будемо пробувати. Як годиться, прийшли з колегами і не з пустими руками. Прихопили солоденького до чаю. Квартира на третьому одна, займає весь поверх. Дзвонимо, не відчиняють, тож зв'язуємось з господарем телефоном. Януарій, добрий ранок. Добрий. Ігор Зайковатий турбує. Хто? Ігор Зайковатий. А я завітав до вас в гості. В штаб? Ні, ні, додому. Додому. Як ми вчора домовлялися? А, я в штабі. Ага. А коли я краще? Вдома. Я з самого ранку вже працюю, так що я на ногах з самого ранку. Зрозумів, зрозумів. А коли краще зайти, щоб застати вдома? Ага, пізно вечором. Десь так, да. Біля 20-ї години, 21-ї. Да. Ага. Гаразд, да. Гаразд, домовились. Давайте, давайте. Угу. До зустрічі. Ми спустились поверхом нижче, аби подивитись, яку площу займає квартира Януарія Шостака, яка знаходиться якраз над нами. Тут дві окремих квартири і тамбур приблизно метрів 10 квадратних. І у цьому ж тамбурі знаходиться ліфт. Ось ми зараз спробуємо піднятись на третій поверх і подивитись, чи зможемо ми там вийти. Ой, а тут грати. І висить замок. Тарас вже на місці, вирішили із сусідами родини Януарія Шостака поспілкуватись. Пан Станіслав живе на першому поверсі. Заселився, як тільки здали будинок. Запевняє, Шостаки нікому не дошкуляють. Скільки у вас тут квартир? 19. Да. А вот на третьем этаже там две квартиры, получается, да? Да, там одна квартира, которая занимает полностью весь дом. То есть у нас двухкомнатные и трехкомнатные, а здесь, получается, пятикомнатные. Приблизительно сколько там метров? Можете сказать? Ну, могу. 120 и 70, 190 метров. Всего вот это, да, занимается, да, вся, да, площадь, да? Да, и да, этот предбанник, да, который там... Ну, предбанник считается не квартира, то как будто бы это, так сказать... Помещение общего пользования. Но так как он один, если я, допустим, там, или кто-то делит на соседом этот прибанник, а он же ни с кем его не делит, поэтому получается его. Зовні ми нарахували в квартирі пана Шостака 10 вікон. Що всередині, дізнатись, на жаль, не вдалося. Напередодні на прес-конференції пан Януарій зазначив, що квартиру подарував йому батько. Мовляв, родина не з бідних, має ломбардний бізнес. Окрім цього помешкання, у Вінниці є ще приватний будинок і маєток у Львові. Туди далеко. А от на квадратні метри окремого поверху ініціатора Вінницьких Межигір все ж сподіваємось потрапити.
У мене все. На жаль, сьогодні поставити крапку ми можемо тільки у постфактумі, але не у війні, яка руйнує долі і державу. Втім, абсолютно впевнена, за нами правда і перемога. І разом ми здолаємо все. Давайте берегти один одного. До зустрічі!